Кілька тисяч вантажних автівок на добу. Страшний сон жителів міста Рені. Саме через нього раніше їздили фури і вдень і вночі, не просто заважаючи людям, а й фізично руйнуючи їхні будинки. Для них відкриття траси Одеса-Рені стало справжнім порятунком. Багато років обіцяли побудувати дорогу. В 9-му році, в 10-му році, в 11-му, 13-му, але нічого не робили. Скільки раніше треба було їхати до Одеси в 15-му роках? 7 годин, кажуть, навіть 8. І це було таке випробування для кожної машини і для кожної людини. Скільки зараз треба їхати? 3 години. Понад 300 кілометрів дороги, що утворює транспортний коридор із кількох країн, відремонтували більшою мірою за останні 2 роки. Президент підкреслив, від її відкриття вигоду матиме не лише Одещина, а й вся Україна. Дорога – це є і розвиток туризму, дорога – це є і розвиток малого та середнього бізнесу, дорога – це є розвиток регіонів. На сьогоднішній день тут вже будуть з'являтися і нові робочі місця, і новий бізнес, і нові можливості для Ізмаїльського порту, нові можливості для Рінійського порту. Гроші на будівництво доріг значною мірою виділяються грантовими програмами Євросоюзу, розказав президент. Ще частина коштів з'явилася в самих областей, коли Київ передав право розпоряджатися бюджетами на місця. На 2019 рік в держбюджеті вже заплановані понад 55 мільярдів гривень на відновлення транспортної інфраструктури України. Ми і далі будемо продовжувати співпрацю, і Україні автомагістралі будуть такі, як в Європейському Союзі. Чому? Бо ми рухаємося туди. І якщо ми хочемо бути Європою, то і дороги мають бути європейськими.